Яскраві принти і сміливі, як на той час, форми – це оригінали легендарного італійського дизайнера Джанні Версаче. Вперше до Львова і в Україну ці витвори привезли організатори Львів Fashion Week. Це частина приватної колекції бразильського скульптора Александро Стефані. Митець не шкодував ні грошей, ні часу, аби об'їздити весь світ у пошуках моделей самого Версаче. Я колекціоную Версаче з 18 років. Це стало моєю великою пристрастю. Спочатку я купував моделі для себе, носив їх і усвідомив, що у нього талант набагато більший, ніж я собі уявляв. Відтоді я почав колекціонувати як витвори мистецтва у приватний музей, купуючи моделі з різних колекцій від початку кар'єри Джанні Версаче аж до його смерті. Моделі цього дизайнера Олександр купував одразу після показів або потім на аукціонах від знаменитостей. Чи перекуповував у власників. Так сталося і з цією сукнею. Вперше світ побачив її у Мілані. На показі колекції Прет-а-Порте «Версаче. Осінь-зима» 89-90 років. А нині ця модель експонується у Львові і має власну історію. Це сукня, яка куплена в першого власника, тобто власниці, і вона в ній виходила заміж. У палаці Потоцьких виставили 29 моделей Версаче із різних років і колекцій, які демонструють оригінальний стиль автора. Це робота з 89-го року починаючи, тобто це є старші, скажімо, твори. В принципі, всі вони були на показах самого Версаче, тобто з основної доріжки, як ходили дівчата, відомі світові моделі. До нас колекцію привезли одразу після показу на Берлінському тижні моди. Ми всі мандруємо і шукаємо Італію, як сказав Гьоте. Італія прийшла до нас в образі ідеального тріумфу Версаче. В його моделях ми бачимо і антику, ми бачимо пишноту Ренесансу і бароко. Це просто неймовірна краса. У 2017-му в усьому світі влаштовують пам'ятні заходи на честь 20-річчя загибелі Джанні Версаче. Львів теж приєднується такою виставкою. Щоправда, у нас колекція затримається лише на 3 дні – до неділі. Марічка Крижанівська, Юрій Олійник, Роман Миленький, Західнет новини.